телевізор на кожен день. 3 березня. Нема такого, щоб не було різниці між чоловіком і жінкою. Щоби випробувати свою здібність мати інші погляди на справи, вміти це так полагоджувати, щоб справді бути одним подружжям. Важливо показати, що різниця збагачує, а не руйнує. Усе це дитина має винести з дому. Батьки так повинні виховувати своїх дітей в наставленні доброго подружнього відношення, бо це буде для них завдатком їхньої власної подружньої дороги. Французький імператор Наполеон сказав, дітей треба виховувати 20 років перед їх народженням. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.